вас на відкритті щорічної виставки весільних товарів та послуг «Артведінг» або «Весіллям» по-новому 2013. Оголошується подяка заступника голови Луцької міської ради Яковлеву Тарасу Володимировичу. Ваші оплески, шановні друзі! Начальник реєстраційної служби Луцького міського управління юстиції Сергій Степанович Книж. А також бажаю, що ваші серця вічно живе кохання. Отож, всіх запрошуємо на виставку «Адвенін» або «Весілля» по-новому. А далі буде ще веселіше, ще цікавіше. Шанс отримати один з подарунків від організаторів та учасників нашої виставки. Запросто відштукатурить ваше весілля так, що все буде фактично пафіншую. Не треба, не повторюю, не повторюю. Настя, ти довго мала начальниця наша. Сколько будеш платить? Бесплатно опять, да, работа? Хорошо. Мають унікальну можливість о 17:00 прямо сьогодні у тут на цих сходах стати власником одних з одного з величезної кількості подарунків від організаторів та учасників виставки.
хочу, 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 хочу ту мало. Я хочу, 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 хочу ту мало. Східні практики виднець до зінфа, вітер з Атлантики активно бути спокою поряд, коли свобода найвищий полог, ти божевільна, ти не керована, ти не дочута, ти переслухана, твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена, така наповнена, така наповнена, все твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти. Я мушу вивчити все твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити все твоє, що я хочу віддати, ти. У стилі рок-н-рол. Це можна сприймати як буквально, тобто дійсно весілля у стилі рок-н-рол, або можна сприймати як рок-н-рол відхід від стандартів, тобто нестандартні весілля, оригінальні, екстраординарні і неповторні. Агенція «Фермі». Oh,
шоу, оскільки заключний день Art Wedding називається рок-н-рольний день, давайте трішки поговоримо про це. Цілком ймовірно, що комусь захочеться внести в кисне життя Волинського бумонду трішки рок-н-рольних забальних мотивів і запросити на весілля хороших, добрих якихось рок-н-рольних музикантів. Виставка щороку набирає обертів, а відповідно стає популярнішою. Протягом 3 днів нашу виставку відвідало понад 1000 відвідувачів. Ця виставка повинна жити, вона повинна продовжуватися, вона повинна бути і є щорічною. Це найкоротший шлях до здійснення їхньої мрії про ідеальне весілля. Oh,